питання дуже резонансне і безпосередньо стосується діяльності нашого комітету, колеги. А конкретно антикорупційного органу, який є предметом відання нашого комітету. Частина з вас уже знає, зокрема члени фракції «Слуга народу», що минулого тижня, друзі, минулого тижня проти мене почалася проплачена інформаційна атака. Причому є всі підстави думати, що цю атаку проплатили керівництво АРМИ або люди з ними пов'язані. Є цілий ряд редакцій, які відмовилися через мою ділову репутацію, відмовилися брати кошти і повідомили насправді, що відбувається, завчасно попередивши. Я пов'язую ці нападки, і це випливає з тих повідомлень, які розміщені на різних інформаційних габачках, телеграм-каналах і так далі, що це пов'язано з моєю спробою, принаймні мінімально, реформувати діяльність АРМИ і позакривати, принаймні, самі кричущі корупційні дірки, які на сьогоднішній день. Я говорю про законопроект 3335-1, який ми розглядали, і по якому я наполягаю на тому, що все ж таки наш законопроект подав таку норму, яка полягає в тому, щоб заборонити АРМІ продавати майно до вироку суду. Це насправді найбільша корупційна дірка, напевно, в усій Україні, тому що це абсолютно є інструментом легального рейдерства. Поясню на пальцях, як це працює. Наприклад, мені сподобалася квартира Мікітася. Ну, давайте цей, давайте когось, от, кого ми любимо всім комітетом і всім серцем. Володимира Кабаченка, ти будеш жертвою. Я домовляюся з якимось друганом, прокурором або слідаком, який накладає арешт. Це можна зробити також за гроші, і є прайси, скільки коштує накласти арешт на майно в цій країні. Накладається арешт, по закону продається майно в АРМІ, і поки Володимир наш доводить в судах рік, два, три, що він не корупціонер і не верблюд, АРМА за цей час, за місяць, продає квартиру Володимира, той, хто купив, продає її 5 разів, і все. Ми маємо 4 добросовісних вигодонабувача, і наш Володимир ніколи не поверне собі свою квартиру. Відповідно, жертвою АРМИ може стати будь-хто із вас, шановні народні депутати, які сидять за столом, і будь-хто із інших присутніх в цьому залі, хто дивиться нашу трансляцію. Зарейдити можуть будь-кого. Ваші квартири, машини, ділянки, будинки, будь-який актив, ви завтра його просто не побачите. Тому, шановні колеги, я би хотіла, щоб все ж таки, враховуючи, що АРМА є предметом відання нашого комітету, щоб ми прикритіли ту ганьбу, яка сьогодні там відбувається. І насправді в тій ганьбі я вважаю, що основну політичну відповідальність за те, що відбувається, має нести голова нашого комітету. Тому що на сьогоднішній день в АРМІ більше року немає постійного керівника. Там ВО, там временщики, які безпредельничають. Я хочу вам нагадати, що останній конкурс ми з вами оголосили півроку назад. 2 вересня наш комітет оголосив конкурс на набрання, на добір членів конкурсної комісії. Півроку, розумієте, це питання не потрапляє в порядок денний, ми його не розглядаємо, ми профільний комітет. Нагадаю, що конкурсна комісія складається з 8 людей. 5 людей пропонує 5 різних державних органів і 3 наш комітет. 5 інших органів рік назад подали своїх членів в конкурсну комісію. Наш комітет бездіє. І я вважаю, що це злочинна бездіяльність, в першу чергу, голови комітету, яка повинна організовувати роботу комітету. Це раз. Тому нам необхідно терміново перезавантажити кадровий склад АРМИ. Другий момент. Я все ж таки вважаю, що ми, як антикорупційний комітет, так само маємо зробити все для того, щоб прибрати найбільші корупційні дірки. Зокрема, заборонити АРМІ продавати активи до вироку суду. Насправді, те, що я говорю, це не теоретична корупційна дірка. Це та історія, від якої вже на сьогоднішній день постраждали. І великі іноземні інвестори, наприклад, Ашан, який досі вже виграв всі інстанції суду, вплоть до Верховного суду, але не може повернути собі свою землю. І це звичайні громадяни. Можливо, хтось із вас знає історію про те, як жінка, вдова, у якої чоловіка, не знаю, вбили, помер. Її квартира, яка була спадковим майном, була так само зарейдерена АРМою. Поки жінка займалася похоронами свого чоловіка, квартиру зарейдерили. Вона звернулася до правоохоронних органів, щоб їй повернули майно.
На це майно в рамках кримінального злочину наклали арешт, і замість того, щоб повернути це майно жінці, його передали в АРМО. Вгадайте, що зробила АРМА з майном цієї нещасної вдови? Продала. І це може статися з будь-яким майном будь-кого із вас. Тому, підсумовуючи, я звертаюся до своїх колег по комітету. Якщо наша голова комітету абсолютно не може організувати роботу в комітеті, давайте тоді ми візьмемо цю роботу в свої руки. І, відповідно, другим пунктом це є перезавантаження АРМИ, і третій пункт це є реформування АРМИ. Враховуючи, що ми дуже складно працювали з попереднім законом, я пропоную нам подати новий законопроект, в якому залишаться 2-3 норми, але це будуть самі ключові норми, в тому числі заборона продажу майна до вироку суду. На цьому я дякую, і поки у нас такий менеджмент комітету, я з вашого дозволу все-таки покину цей комітет. Так, а ми це питання обговорюємо? Ми можемо теж на знак протесту придумати і піти. Ти перший? Колеги, організаційне в мене просто повідомлення. Я хочу нагадати, що рішенням комітету ми продовжили прийом документів для членів конкурсної комісії АРМА всередині листопада. І ще на минулому засіданні комітету я говорила, що щойно ми закінчимо із антикорупційною стратегією, маємо переходити до розгляду кандидатів до складу конкурсної комісії. Ми можемо зафіксувати, що ми в березні розглянемо? Так, звичайно, я це казала ще на минулому засіданні комітету. Давайте просто зафіксуємо, щоб не було подібних. Я просто підкреслюю, що ніякої ситуації з вересня немає, але менше з тим. Це вже третій підхід нашого комітету до визначання керівництва, ну, комісії по визначенню керівника АРМА. Сьогодні АРМА працює неефективно, і ми це бачимо, це факт. І я хочу тут підтримати Галину в питанні тому, що ми маємо напрацювати основні проблеми, які має сьогодні АРМА, і разом всім комітетом підтримати норми, які дозволять не рейдерити майно і компаній, і людей. Тому питання подачі законопроекту АРМА. Так, давайте розглянемо новий законопроект, подамо його від нашого комітету, зробимо робочу групу, на якій напрацюємо ті тези необхідні, які пройдуть Верховну Раду як можна найшвидше. А щодо березня, то повністю підтримую питання розгляду кандидатур щодо конкурсної комісії АРМА і зробити це в рамках або позачергового, може, засідання після, або в рамках чергового засідання. Дякую. Повністю підтримую те, що нам треба вносити зміни до законодавства, і хай це буде основним завданням нашого комітету, так щоб упередити все це. Найближчим часом теж підтримую, як ви кажете, у березні, двома руками. Ну і те, що конкретне питання сьогодні винесено в Різному, на нього повернутися в Різному і вирішити це теж не сильно затягуючи для того, щоб конкретним прикладом і поставити їх на місце і іншим не дати прикладу. Ну а зараз працювати по проголосованому регламенту. З того, що сказала Галина, ну перше, ми з вами запрошували на засідання нашого комітету НАБУ. Ми робили виїзне засідання до НАБУ і до САП, тобто ми зустрічалися з цими органами, але слід відмітити, що ми жодного разу не зустрічалися з АРМою, з робочим візитом. Вони відвідували наш комітет, коли ми з ними опрацьовували законопроект, був представник АРМИ, але я вважаю, що прийшов час зустрітися із керівництвом АРМИ, так, але ж керівництва немає, з виконуючим обов'язки керівника АРМИ. Це перший момент. Було б дуже класно, якщо б всі це підтримали. Наступного тижня я зустрічаюсь із першим керівником АРМИ, це Антон Янчук. Я вважаю, що ну, він, по суті, втілив законодавство про АРМУ. Немає жодної ідеї, чому його позбавили контракту, але ця людина, яка напрацьовувала основне законодавство по АРМІ, по якій АРМА сьогодні працює, я вважаю, що ми також можемо його долучити до роботи над новим законопроектом по АРМІ.
Третій момент. Ну, було дуже дивно бачити, коли в тому числі представники нашого комітету з антикорупційної політики не підтримали законопроект 3335-1, в якому була одна основна і найголовніша норма, що АРМА має право реалізовувати активи виключно після обвинувального вироку. Це є настільки логічним, настільки правильним, що не підтримати цю норму. Ну, я не знаю, чому ви її не підтримали. Можливо, були на це якісь аргументи. Я не про всіх, я про деяких представників нашого комітету. От, це була не єдина норма законопроекту. Це була не єдина норма, але вона того вартувала. Цю норму ми маємо обов'язково повернути в наступний законопроект. Так, і щодо конкурсної комісії, колеги. Ну, тут я зараз буду звертатися як від «Батьківщини», як представник опозиційної фракції. Значить, влітку ми продовжили відбір до конкурсної комісії. Станом на осінь 2020 року у нас була повністю скомплектована конкурсна комісія. Коли представники фракції «Слуга народу», саме «Слуги народу» ініціювали продовження цього конкурсу, я тоді отримався від голосування, отрималися колеги від... А може ще хтось? Пане Володимире, я прошу, я хочу нагадати, що тоді дві фракції це ініціювали. Дві фракції, да, дві. Одна. Да, перепрошую, не суть. Суть полягає в тому, що восени 2020 року у нас були абсолютно всі матеріали для того, щоб ми могли зібратися і обрати представників до конкурсної комісії. Якщо це має бути березень, давайте зробимо це у березні. Вважаю, що абсолютно все, що сказала Галина, не дивлячись на це, що це був емоційний виступ, воно має сенс. Шановні колеги, в цілому підтримуючи все, що тут було сказано, я хотів би звернути вашу увагу, що наша колежанка зробила насправді не просто там інформаційний виступ, а заяву про те, що проти неї проводиться, як вона вважає, кампанія, організована кампанія з дискредитації її честі та гідності. Таким чином, я думаю, що ми як комітет повинні об'єднатися і допомогти нашій пані депутатці в тому, щоб розібратися з цією ситуацією, звернутися до Служби безпеки України, ну, наприклад. От. Якщо факти, про які вона сказала і пішла, дійсно підтверджуються, то повинні бути відповідні дії з боку правоохоронних органів, які все ж таки, Андрій Петрович, напевно, в нас є в Україні, і ми побачимо, чи вони є, і насправді, чи вони працюють. Тому що це може бути з будь-яким членом нашого комітету, з будь-яким депутатом. І тут немає, як то кажуть, різниці, з якої фракції депутат, які там політичні погляди. От. Тому я пропоную, щоб, пані голово, ви подумали з цього питання, і, може, від комітету, щоб ми все ж таки таке звернення зробили, наприклад, на Службу безпеки України, щоб вони звернули увагу на ту заяву усну, яка була сьогодні озвучена тут, на нашому комітеті, від пані Янченко Галини. Колеги, я внесу ясність з вашого дозволу. Законопроект 3335-1-Д не був підтриманий вже в залі Верховної Ради України і був відправлений на повторне перше читання. Це означає, що тепер комітет має запропонувати щось інше. Наскільки інше, вирішує комітет, але просто взяти той законопроект, перезатвердити його рішенням комітету і запропонувати Верховній Раді ще раз виглядає, мені здається, контрпродуктивно.